Доброго дня. Ми українська родина, багатодітна, нас троє діток. Як змінила війна наше життя? Вона змінила його кардинально. Як і мільйони різних сімей, ми відчули цей жах, страх. Як ми живемо зараз? Ми не евакуювалися. Ми живемо біля кордону, 40 кілометрів біля кордону. Кожного дня ми чуємо вибухи, постріли. Люди, які живуть ближче до кордону, ті, звичайно, вони втратили і будинки, і свої якісь господарчі споруди. Ми живемо трішки далі, ми, слава Богу, чуємо тільки лише відголоски і цей страх. Перші дні це був взагалі якийсь епокаліпсис, який, я не знаю, як його можна ще назвати, який довелося нам пережити не лише нашій родині, а всій Україні. Це страх, це безвіданість, це все, що тільки ми могли дивитися раніше в тих радянських фільмах про Велику Вітчизняну війну. Як змінилося наше життя зараз? Слава Богу, ми з чоловіком не втратили роботу, ми ходимо на роботу. Сім'я в нас багатодітна, і батько має інвалідність, третю інвалідність, в нього хворі нирки. Велика сума із сімейного бюджету саме йде на лікування. Куди витрачаємо ми ще кошти? Це, звичайно, що харчування. Харчування занадто здорожчало, і тому велика, вдвічі або втричі збільшився бюджет на харчування. Ми живемо в сільській місцевості, так що можемо посадити овочі. У нас є садок, маємо якесь господарство, там, яке нам допомагає. Я вірю, що цей кошмар скоро закінчиться, вірю в Збройні Сили України. І правда за нами, і не може так бути, що зло переможе. Ні, добро переможе. І ми вистоїмо. І дякую вам всім людичкам, що підтримуєте українців, що вірите нам.